тваринок, вони не мучаться, а вас вони... Це нам таке обладнання, де ми купіть собі його, ви ж робите гроші. Мене зараз виганяють, ну... Ай! Зроб! Ви бачите, охорона намагається забрати з мене міліція. Фредді Крюгера, так його вже назвали в народі. Ви б мене запросили? Ви б мені показали? Я подумав, що там ще бандити. Обережно! Так, стоп! Обережно! Зупиніть їх негайно! Це кримінальна справа! Ви вмієте про гордість міста, але насправді ви ганьба міста. Це ваш. Це ваша нагорода. Пан директор, ми виходимо. Тільки заберіть, я виходжу. Що ви кажете? Це ваше, візьміть. Хмельницький м'ясокомбінат. Це найганьбовіша ганьба, яка тільки може бути. За нелюдські умови праці, за антисанітарію, за жорстоке ставлення до тварин, ви отримаєте ганьбу міста. Це ваше. А зараз дивіться, увага, Вику знімає штани і показує голу задницю. Ми не показали кусочок, вже в ефірі ви побачили, ви бачили мене знімання споднів. Ось так закінчилась моя інспекція. Це буквально моменти. Наш агент працював на м'ясокомбінаті Проскурівському. Ми знаємо, як вбивають тварин. Друзі, ви тут зібрали, тут є місцева преса. Якщо є, є тут журналіст? Є, нам мішаєте. Ви писали, я бачила відео від вас в інтернеті, тому ми вирішили перевірити це Проскурів м'ясо. Не залишайте це просто так. Тварин там заколюють спеціальними ножами. Вони мучаться. Я бачила, так, я ніколи не мала сантименти до свиней, але після цього я не зможу їсти м'ясо ніколи. Пан директор,